Одразу за президентом Білорусі на Банковій ще один візит президента Казахстана Нурсултана Назарбаєва. До Києва він прилетів сьогодні вранці, одразу ж зустрівся з українським гарантом. Про що говорили з Петром Порошенком, дізнаємося в нашої Євгенії Токар. Вона чула всі заяви президентів, зараз з нами наживо. Женю, тобі слово. Вітаю, Олю. Я хочу розпочати з того, що ще напередодні свого візиту президент Казахстану висловився про конфлікт Росії та України. Він назвав себе таким чесним менеджером, мовляв, він не підтримує жодної сторони, може стати таким нейтральним посередником між країнами. Так от, сьогодні на зустрічі з Петром Порошенком тема номер один – війна на Донбасі. І, власне, Назарбаєв продемонстрував тут таку дуже нейтральну позицію. Международные права нарушены, доверие между руководителями потеряно, все это надо восстанавливать. Я как человек, как на Востоке говорят, старший по возрасту и политическому стажу, обращаюсь и к России, и к Украине, думать над тем, чтобы найти компромисс. Назарбаєв пропонує Порошенкові шукати шляхи владнання цієї кризи разом. Щоправда, він дав чітко зрозуміти, що він не підтримує політики санкцій. Ідеальним варіантом, на його думку, є формат мінських домовленостей. Тож обидва президенти домовилися триматися цього курсу перемовин. Мобілізація усилий всього світу для обеспечения мирного процесса будет происходить на базе Минских соглашений, которые в себя представляют несколько абсолютно правильных и убедительных шагов. Прекращение огня, освобождение заложников, немедленное выведение войск и перекрытие границы, о котором мы договорились и будем максимально способствовать с учетом использования механизма ОБСЕ. Та поруч із такими досить абстрактними дипломатичними деклараціями є і трошки конкретних угод. Тут, наприклад, Казахстан зголосився постачати до України вугілля, і сьогодні ж Київ та Астана домовилися відновити співпрацю у військово-технічній сфері. Що ховають в собі ці домовленості, поки не розголошують? Студія. Дякую, Женю. Це була Євгенія Токар, яка слухала заяви президентів України і Казахстану.